У цьому сезоні перед новатором стоїть завдання виграти, аби в наступному грати в суперлізі, каже тренер команди Олексій Колісецький. І додає, для цього в клубі вдосконалюють тренування. Зокрема, зараз навчаються обігравати блокуючого суперника. Кожен місяць ми як додаємо в грі, так і ми додаємо і упражнення, і вже більш складніше, тому що так як ми йдемо по плану, задача виходу в наступну лігу, тому нам потрібно. Уже если мы, дай бог, выйдем туда, то не просто там быть, а также прогрессировать и побеждать. Завдяки такій методиці тренувань новаторки здивують суперниць у наступних матчах, обіцяє капітан команди Тетяна Хилюк. Ми додали фізичної підготовки, звичайно, тактично. Декілька додали тактичних комбінацій різних нових. І працюємо над ними, щоб далі, надалі грати їх, це буде несподіванка якби для наших супротивників. Наступні матчі в чемпіонаті України з волейболу серед команд вищої ліги новатор зіграє в Івано-Франківську з місцевою командою, а також Чернівецькою Буковиною і Білоцерківським спортліцеєм. С каждым соперником сложно играть. Почему? Потому что мы готовимся, естественно, на определенную игру. В любом случае будет борьба, в любом случае мы на победу достроены. Но легко или сложно сказать, это невозможно предугадать, знаете, тем более это женский волейбол. Женский волейбол, он вообще непредсказуемый. Попри ігрову непередбачуваність, у новаторі чекають перемог, каже Інна Деніна. У нас настрой однозначно один, це победа, це 100%. Нас і настраює так і тренер, і весь колектив. Всі тільки на победу настроєні. У нас одна задача – виходити в суперлігу. Ми інших задач не сприймаємо. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.